Пять снарядов взял! Отсюда примерно километров 7-8 до линии столкновения. Лонтенцейний зараз високий. Інтенсивність велика, я можу порівняти з Миколаївським напрямком. Ми літом там працювали, тобто там було все трошки простіше, якби, але ну, працювати треба чи там, чи тут. Якби. Тут ясно, що інтенсивність більша, та якби тут зосереджені найкращі сили Збройних сил Росії, самопідготовлених тут артилерія, саме кадрова.